Так, усуваємо стук в супорті. Видно, як стукає. Чути. Для цього купили нові втулки і нові направляючі. Зараз знімаємо супорт і замінюємо втулки. Так, відкрутили. Знімаємо скобу. На направляючих видно, що вони вже сильно потерті. Якщо рівняти з цими, різниця видно. Знімаємо скобу. Став на паузу. Знімаємо скобу. Для цього вдавлюємо циліндрик гальмівний. Отак. Раз. Акуратно знімаємо, щоб не відірвати шлангу. Далі потрібно замінити оці втулки. Замінили старі втулки. Зараз ставимо нові направляючі і змащуємо їх спеціальною змазкою. Так, замінили, закрутили направляючі, змастили і стуку вже немає. Маленький люфт ще є. Скоріше всього, що потрібно буде міняти сам кулак. На ньому дуже велика виробітка. Все на цьому, дякую за увагу.